Презентація книги та неповторний співучасниць тріо «Золоті ключі». Грандіозний фестиваль «Миколайчук Оупен» розпочався. Чекало все. Іван косив траву. Тут, у Чорторії, вже традиційно організатори кінофестивалю косять траву біля садиби Івана Миколайчука. Розповідають, це певний ритуал перед початком. Був на поселенні, ну, а там, знаєте, коло хотів. А офіційною частиною відкриття «Миколайчук Оупен» стала презентація книги «Пісенне дерево Івана Миколайчука», яку написала Валентина Коротяк-Ковальська. Вона пригадує, що об'єднало у свій час її з видатним режисером. На моїх очах розвивався талант Івана Миколайчука, і ми співали в тріо часто в хаті Івана Миколайчука. Ой, побіда! Посмішкою на обличчі Валентина Коротяк-Ковальська пригадує, як зродилася ідея написання книги. І одного разу керівник відділу культури Наталія Додяк із Вижниці, де ми часто робимо фестивалі Івана Миколайчука під назвою «Миколайчук Фест», і директор цього фестивалю Руслана Лоцман, вона мені каже, Наталя Додяк, слухайте, Валентина Павлівна, а давайте зробимо збірник з пісень Івана Миколайчука. Боже, я ж такого щастя думаю, Боже, як же я не додумалася, що це ж можна видати всі пісні, збірник. І додає, щаслива презентувати книгу тут, на кінофестивалі разом з Ніною Матвієнко. Сама Ніна Матвієнко зазначає, досі пригадує ті моменти, коли дружина Івана, Марія Миколайчук, боронила ім'я і пам'ять про свого чоловіка. Вона так боронила мовчанням свого Івана. Це був, як, знаєте, як фортеця, мовчання була фортеця захисту Івана. Справжня жінка, я не така, я язиката дуже. Я розказую все, що я можу, а перший раз, я вперше почула, побачила таку жінку, з якої, звичайно, я брала приклад. Тут, у такій теплій атмосфері, де все наповнено музикою і кіно, також презентували відновлену вишиванку Івана Миколайчука. Якщо ми вишиваємо, значить наша сорочка буде жива. І, власне, сьогодні ми мали таке щастя тримати в руках сорочку Івана Миколайчука і встигли її зафільмувати, зробити макрозйомку. Я дуже щаслива, що мені запропонували долучитися, пані Тетяна запропонувала долучитися до цього проєкту, тому що це не просто робота, це не просто вишивка, це не просто рутинна праця. Це пам'ять – це душа, це те, що буде жити. Сам фестиваль триватиме до 20 червня. Презентують тут десятки кінострічок. Організатори кажуть, їм є чим дивувати. Дякуємо всім і кожному, хто готовить нас прийти, тому що ви є очима Івана, ви будете голосувати і ви будете визначати, хто ж буде переможцем на нашому фестивалі. Також сьогодні у перший день глядачі зможуть переглянути фільм «Легенда про княгиню Ольгу», який вважається однією з вершин творчості Юрія Ілієнка. Через ідеологічні обмеження з боку радянської влади фільм був знятий російською мовою і не мав іншої версії довгі роки. Та цього року його покажуть з українським дубляжем. А вже завтра відбудеться творча зустріч з акторкою Римою Зюбіною та церемонія відкриття з прем'єрою фільму «Я, Ніна». Роман Олійник, Ярослава Боячук, Новини Чернівців, телеканал Сі4.